Головні помилки людей, громадян, пояснюю і роз'яснюю для вас законодавство стосовно військового права. Так от, що робити, якщо до вас прийшла зараз повістка? Зберегти цю повістку в першу чергу, зберегти цю повістку. Друге. Подивитися, як вона написана і складена. Що робити, якщо вам її прислали через пошту електрону? Чи просто прислали поштою? а ви відмовилися, або взяли. Повістка все одно, згідно нового, законодавства, вважається врученою. Кравка. І стільки повісток може бути скільки завгодно. Потім, що відбувається, потім ТЦК та СП, начальник, звертається до поліції з актом на доставку ваше і затримання. Але, як завжди, коли приходить поліція, вона нікого не знаходить або супереч законодавство проникає до житла. Це все треба фільмувати і відкривати кримінальне провадження проти поліції чи КПС ЗСУ. Не потрібно мовчати, потрібно їх притягати до відповідальності за порушення законів України. Підкреслюю. Конституційний спосіб притягати до відповідальності. Не хоче суддя відкривати справу, на нього справу, на прокурора справу, скаргу на прокурора, на суддю і так далі. Саме так потрібно захищати свої права і свободи. Дуже мало людей їх захищає. Але треба вчитися зі мною. Я вас навчу, як захищати свої права і свободи. Про що не кажуть адвокати та юристи, будь-які правозахисники, які кажуть: не звертайте увагу, що прийшла повістка. Якщо прийшла повістка, значить рано чи пізно заблокують ваш картковий рахунок. розблокування коштує 700 гривень, цього рахунку. Друге, що потрібно знати, що повістка зараз згідно нових змін до законодавства, вважається врученою, навіть якщо ви відмовилися її підписувати. Тому треба знати свої права і вміти їх захищати навіть в судах. Якщо ви прийшли до ТЦК, так сталося, або вас привели туди, силоміць, вам вручили штраф. Стосовно того, що ви не оновили свої дані по 210, 210 дріб 1 і так далі. І так далі. Що потрібно знати? Нічого не підписувати, якщо він від руки написаний, зберегти цей штраф. Щоб потім на суді їх розбити пух і прах. Ось що потрібно знати та завжди вимагати захисника. Вони повинні вам його надати при вашій доставці туди. Але без акта на доставку від начальника ТЦК та СП не може бути ваше затримання. А вони повинні тоді написати протокол поліція щодо вашого затримання, де все це вказати? Вказати і роз'яснити вам ваші права. Як всім відомо, вони вам відмовляють на юридичну допомогу право і не чекають адвокатів взагалі? Тому всі ці незаконні затримання оскаржуються в судах, що мається на увазі. Штрафи, які вони вам виписують. Чому вам пишуть ці штрафи, Поясню окремо, тому що ви носите з собою документи. Документи носити не можна. Так вас можуть затримати Національна поліція не більше, ніж на 3 години, де не встановлять вашу особу. От і все. Крапка. І ви через 3 години можете бути вільні. І не буде штрафів. Але люди не слухають права юристів-адрукатів, а носять з собою документи. QR-код і до них і так далі. І так далі. Ану, скажіть мені, будь ласка, шановні телеглядачі каналу, яким законом України встановлено, що потрібно носити ці документи? Якщо скажете законом 10.4.49 це не передбачено, там це не написано. Там написано за умов написано. Дія воєнного стану та указу президента про загальну мобілізацію. Строки вже пройшли. То які документи від вас можуть вимагати? Вимога ця антиконституційна підкреслює ще раз носити будь-які з собою документи. В Конституції це записано, Конституція вище закону, будь-яка. Закони приймаються на основі Конституції України, і це потрібно знати кожному, що вони приймаються на її основі. І якщо вони її суперечать, вони не мають юридичної сили, вони є нічим підкреслюю. І ви можете законно відмовитися від виконання явно злочинних наказів. По статті 60 Конституції. Стаття 63 каже не свідчити проти себе. Чому ви тоді свідчите проти себе, коли вносите документи? Ну, якщо є стаття 63, -я, 62 Конституції, не потрібно свідчити проти себе. Не носіть документи по вулицям і все буде вперед. Це проблема Національної поліції та ЦК ТСП стосовно того, щодо виконання незаконної мобілізації. Згідно з закону про мобілізацію, мобілізація не стосується громадян України. Це стаття 4 закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовлення. Якось так, звісно, там судді деякі будуть вважати, що вона стосується, якщо ЗСУ, то ви туди повинні йти. Але, шановні судді, ви ж знаєте, що Верховна Рада вже закінчила свій срок повноважень президент також. Ваша справа в чому? Суддя. В тому, щоб була справедливість, а не в тому, щоб домінував не закон а свавілля та ЦК ЗСУ, або поліції. Якщо людина хоче в армію піти, то, будь ласка, хай заключає контракт, складання контракту з коштує в мене 700 гривень, та йде захищати. На фронт захищено, але це буде тоді справедливо тому, чому відбувається все це свовілля, яке робить сьогодні ЗСУ, ЗСУ ТЦК та Поліція місцева. А справа в тому, що їх юридично не існує. Спробуйте. Заперечте мені, що ви існуєте, <хи> не зможете, що ви в реєстрі юридичного законом РДПУ у вас немає. То які претензії до мене чи до будь-якого громадянина чи людини, де ваш розпоряджень ад про ваше створення? Ви в курсі, що кожен територіальний підрозділ не створений розпорядчим актом. Те ж саме з МВС України, теж саме з Національною поліцією України, з обласною національною поліцією України і так з усіма. Бо ми маємо зброю, робимо свавілля, що хочемо, те робимо. Ні, так, хлопці, не буде. Ви зробіть те, що я казав. І кажу вже багато років: приведіть своє законодавство в норму згідно міжнародних стандартів. Випишіть уже собі повноваження і так далі. і так далі. Ви ж просто ганьбите Україну на міжнародному рівні своїм свавільням. Звісно, хтось порівняє дії Національної поліції та ТЦК. Що вони дуже лагідно відносяться до цивільних міст Штатів, де можуть когось застрелити. Просто так. Але я вам скажу: ми ж не штати, шановні українці, ми більше вільні, ніж вони. І ми не дамо нікому забрати наші права і свободи навіть суддям. І кожен суддя який виносить несправедливе, несправосудне рішення буде притягнути до кримінальної відповідальності. Рано чи пізно іншими суддями, іншими новими судами, які будуть в Україні, почекайте судді, хто не виносить справедливих рішень. І хто бере. Гроші за рішення. Через адвокатів, прокурорів, закриває кримінальні справи просто так: Ні, так вже не буде, як ви хочете. І як ви створили, штучно, суд присяжник під контролем суду, так теж не буде. Як ви хочете. Ми все це разом з усіма українцями змінимо. Ваша історія добігає кінця. Ви вже нам програли. Зрозуміти одну річ, ваші кулі, ваші дубинки, ваш пістолет чи автомат, кулемет не зупинить нас в поступі до свободи. Наша свобода полягає в тому, щоб дотримувалися наші права і свободи. Стосовно обов'язків, як багато хто каже з деяких адвокатів, і Ботофет підкреслив, що спочатку права і свободи, а потім вже обов'язки громадян. А що це означає? Отримання дивідентів за користування? Природніми копалинами, хай олігархи, сплатять нам за те, що вони в нас вкрали за всі ці 34 роки. Але вони не хочуть. Ну що ж, значить, вони не будуть мати нічого не будуть. А їх майно, які вони вкрадали в нас, буде повернуто. Не у власність держави навіть, а у нашу солідарну власність, де ми будемо всі ним керувати. І де не буде плати за комунальні послуги, де не буде плати взагалі за комунальні послуги. Я вважаю, що плата за комунальні послуги повинна бути відмінена. Я згоден лише з тезою, що повинна бути плата за обслуговування наших так званих підприємств, які належать нам щодо їх технічного обслуговування. Але ми, українці, проти платити за кіловат-години за кубометри газу. Все це, це повинно нам належати і належить безкоштовно. Ми можемо найняти будь-яку приватну компанію з обслуговування нашої власності і платити їй щодо утримання нашого майна згідно із контракту. Ось це справедливо, я вважаю. І з забороною. Виводити гроші зароблені з України в офшори таким компаніям. Але насамперед, реформа ЖКХ повинна бути реформа щодо закриття всіх цих корупційних контор облгазів, обленерго. Ось що таке насправді реформи від ультраправ. Ось чого бояться олігарх. Коли ми все повернемо нам солідарну власність, альтернативу державній власності. Коли нація, народ буде співвласниками всього майна, то ніхто нічого не зможе привласнити, вкрасти не буде олігархату. Ніколи і крапка. Ось чого вони дуже так бояться. Ось чого... Вони застосовують свої ботоферми проти мене. Але я вам так скажу, не шановні ботоферми, ви всі давно мені програли ще з 2007 року. Я вас всіх переміг. От і все. Всі ваші потуги, щось мені довести, на прикладах, не до чого не призвели. Ви все одно мені програли, бо я знаю більше мене досвід більше, ніж у вас. Тому всі ці, ці платні контори банкові на вихід, що мається на увазі, ми не хочемо більше вас терпіти. Оголошуйте про перемир'я, мирний план мій, а не план Трампа, як ви хочете. Чи план Російської Федерації або Китаю ні, так не пройде. Або дайте нам змогу створити українську націоналістичну армію під моїм керівництвом на підставі закону. Нічого з цього ви не робите. Ви все робите для нашої капітуляції перед Російською Федерацією. Зеленський та його банда вивозять все награбоване в офшори. Понад 60 мільярдів за кожну поїздку заробляє Зеленський. А в цей час хлопці на передовій вмирають. А гроші чи допомоги не отримують? А потім дайте на дрони. А по документам все є. А де ж гроші? У міров, де гроші? Де боєприпаси? Немає. А де вони? Продали. Або все це спецоперація по дезінформації населення, ДФ16 і так далі. І так далі. Чого ви не виробляєте своє? Нічого з цього немає. Так і живемо, шановні. Але ми все одно переможемо. Ми все одно будемо жити в правовій країні. Ми разом пліч опліч зламаємо цю корупційну систему. Ми вимагаємо мирної перевимовин з Російською Федерацією негайно. Друге, позачергових виборів до Верховної Ради, позачергових виборів до ЦВК. відміни, та змін до Конституції щодо скасування поста президента України. Ось що ми вимагаємо нам набрид цей диктатор. Диктатор іди геть у в'язницю. Дякую за увагу. Підписка, лайк. Також не забувайте робити донатиль. В описі до цього відео є мій криптогананець та електронна карта. Дякую тим, хто регулярно мені надсилає донат. Дякую за увагу. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких права це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує. 500 гривень. Юридична консультація по темі військового права ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. В залежності від складності вашої проблеми. Неправова консультація з теми ТЦК та СП та військового права коштує 700 гривень. Також замовляю в мене витік за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента. Також заповнення заяви в суд коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Термінова консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ проти вас коштує 500 доларів США. Підписка лайк. Також я консультую з теми податкового права, як вести автомобіль та в бізнесу статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Роби донати в описі до цього відео на криптоанонець або на карту. Підписуйся. А Разом дом'ємо до 10 тисяч підписників, а потім до мільйона. Ми велика сила, яка зламає систему корупції, тотальної брехні та розкрадання та нищення країни.